Насправді Джиммі дуже вихований, але щойно бачить іншого пса, втримати його дуже важко. Цвакі! Цвакі! До мене, сидіти. Здається, Цвакі чітко виконує усі команди господарки, але лише поки сам хоче. А цей чотирилапий кидається на камеру, випрошуючи ласощі. Собаки – найкращі друзі людей, однак лише за умови, якщо вони навчені слухатись господарів. І це не можна зробити самому, самі лише поради з інтернету чи телепрограми не допоможуть. Потрібен тренер для собаки. Тренери собак користуються попитом. Дедалі більше власників собак звертаються за професійною допомогою. Я бачу на вулиці так багато собак, які кидаються на мого пса, хоча він взагалі нікого не чіпає. Тож я вважаю, що кожен власник повинен вміти контролювати свою собаку. Людина ж не сідає за кермо, якщо не вміє керувати авто. Тобто потрібна така собі водійська посвідка, але для собаки. І в деяких частинах Німеччини дозвіл на утримання собаки справді вже обов'язковий. Отримати його можна, склавши іспит разом із собакою. Досі готувати до такого тесту міг будь-який тренер домашніх улюбленців. Проте новий закон вимагає від тренерів державного підтвердження їхньої кваліфікації, незалежно від наявного досвіду роботи. Багато кінологів в останні роки пройшли кваліфіковані тренінги, а нині проблема, власне, в тому, що їхні сертифікати не визнають. Тож не дивно, що багато незадоволених. Люди кажуть, я витратив стільки грошей, не отримавши жодної державної підтримки. Я вклав тисячі євро в освіту, а тепер це нічого не варте. Кай Фелькер – один з таких тренерів. Для своїх клієнтів він беззаперечний профі. Людина, яка виховала багатьох проблемних собак. Він критикує державний тест за надмірну теоретичність. Це такий тест множинного вибору, який проходять за комп'ютером. Питання в ньому подекуди стосуються ветеринарної сфери, з якою тренер собак насправді не має нічого спільного. Якщо я, як тренер, зрозумію, що собака захворів, то відправлю його до ветеринара. То чому в ветеринарній службі просто не прийти і не подивитись на тренування, а потім ухвалити рішення з огляду на те, як я поводжуся з собаками? Утім, політики захищають тест. Вони наполягають, щоб кожен тренер собак пройшов офіційний курс навчання. Так, це дуже важливо. Це не якась самодіяльність, де кожен робить, що йому заманеться. І це в дусі законодавства Європейського Союзу. Може, комусь і подобається, що у кожної країни були свої закони. Проте, якщо ми прагнемо мати єдині стандарти для собак і їх дресирування, вони мають бути ідентичними на всій території ЄС, зокрема і в Німеччині. Багато тренерів і власників собак сумніваються, що ухвали політиків допоможуть тваринам або їхнім господарям. Зрештою, собача школа без державних сертифікатів краще, ніж жодної школи.